закладах загальної середньої освіти розпочалися весняні канікули, тому діти зараз відпочивають. Відповідно до вимог щодо червоної зони, заборонено відвідування закладів освіти очно, крім дитячих садочків та учнів початкової школи. Тому дитячі садки в місті Одеса працюють сьогодні в штатному режимі. У нас немає жодного закритого дитячого садка, є зачинені групи. 17 груп дошкільних навчальних закладів зараз перебувають в режимі карантину і не працюють. З них 3 через великий відсоток захворюваності на ГРВІ і 14 груп через захворювання вихователів або вихованців на ковід. Відповідно до наших планів на цей тиждень, ми всі розуміємо, що після нього вже наступить навчальний тиждень. Звичайно, що 5-11 класи, відповідно до вимог, навчатимуться далі наступного тижня дистанційно. І постає питання з учнями початкової школи. З одного боку, це маленькі діти, які лишати вдома самостійно є небезпечним. З іншого боку, в нас є бажання і є прохання окремих батьків щодо того, щоб і маленьких дітей також перевести частково на дистанційне навчання. Щоб задовольнити максимально потреби і навчальні, і потреби щодо збереження здоров'я, ми на цьому тижні зобов'язуємось провести в кожній школі, в кожному класі початкової школи опитування батьків. Визначимо дітей, яким потрібно дистанційне навчання, можливо, вони ослаблені, можливо, ще продовжують хворіти. Сформуємо з них на кожній паралелі дистанційні класи у необхідній кількості. І наступного тижня у нас буде змішаний режим роботи. Частково початкова школа буде навчатись очно. Це для тих, у кого нормальний стан здоров'я, для тих, хто не виявляє бажання і потреби переходити на дистанційне. Частково сформуємо дистанційні класи, у нас вже це відпрацьовано, ми знаємо, як це робити. І діти будуть навчатися дистанційно також. Крім того, ми завершуємо, підійшли до річного циклу, і ми завершуємо викладання уроків з усіх предметів на офіційному сайті департаменту. Вже через 3 дні всі уроки річного циклу з усіх основних предметів в мережі інтернет на нашому офіційному сайті розташовано. Ними продовжують користуватися всі Україні, і я думаю, що цей масштабний проект ми його презентуємо як завершений вже цього тижня. У нас забезпечення повне засобами дезінфекції, дитячі садочки і школи не забезпечені, засобами індивідуального захисту для викладачів ми також забезпечені, тому працюємо в штатному розкладі, режимі і контролюємо захворювання серед вихованців. Дякую. Наших колег.